Добрий вечір, шановні глядачі. Ніхто не подбає про твоє здоров'я, як ти сам. Ось цю народну мудрість я хочу сьогодні вам нагадати разом з моєю гостею, фітотерапевтом, президентом Всеукраїнського товариства «Зелена планета» Наталією Земною. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Пані Наталю, коли ти в жалюгідному стані, ти нікому не цікавий. Ця така істина народна. І як уберегти себе від такого стану, щоб влітку бути не тільки міцним і дужим здоров'ям, а ось чомусь наші новинні репортажі починаються з того, що інфекційні хвороби, імунітети падають, віруси ходять, бігають. А так, ми маємо середину літа. Так, середину літа, та й взагалі. Ви так мудро сказали, що ніхто так не подбає про здоров'я, про своє здоров'я, як сама людина. І ви знаєте, хотілося б вам сказати так, і ніхто так не познущається над своїм здоров'ям, як сама людина. Залежить від того, як вона розуміє Всесвіт, як вона розуміє природу, наскільки вона живе в гармонії з природою. І ви ж знаєте, пам'ятаєте, я завжди кажу, що причин основних три. Перша – це бездуховність, друга – це невігластво. Живе серед такої цілющої природи і геть нічого не знає. Кажу, візьми споришу, і врятуй свій капкан, зніми з ніг. Спориш. Приносить одну траву, другу, третю, четверту і п'яту. Питає, яка із них спориш? Про подорожник говориш, який на кожному кроці. Ми з дитинства вже знаємо, якщо ти десь вдарився, травмував себе, візьми листок подорожника і поклади. Болить голова до голови, болить коліно до коліна. Не знають, що таке подорожник. І мене так дивує, що найпростіше те, що ми повинні, як кажуть, смоктувати з молоком матері, із самого дитинства, бігаючи ногами, босими ногами по землі, ми повинні вже його знати. Ми повинні його вивчати і настільки вміло, настільки набиратися досвіду, щоб можна було ще й людям розказати, передати своїм дітям та онукам. І ось відносно того, що людина знущається над своїм здоров'ям. Я сьогодні спілкувалася 150 людей. Поговорила з кожним окремо. І ви знаєте, от дивлюсь. Значить, тиск підвищений. Кисти на нирках. Шлунок теліпається такий, що його шлунком важко назвати. Чого ж він такий? А я вживаю, от я п'ю чай там, я люблю м'яту, мелісу, я п'ю зелений чай, я їм вівсянку, бо її не треба варити. Що це значить? Що людина лінива. Вона любить кашу, але вона не може взяти ячмінну крупу і наварити, зварити таку, знаєте, запашну, приємну кашу або пшоняну кашу. Вона, поки вона щось там зробить, поки вона там приведе себе до порядку, то заліє окропом вівсянку, вівсянка набубнявіла, і все, і вже можна їсти. І дитині таке дає, і чоловікові таке дає. І приходить ця родина з таким шлунком, який не працює, який не перетравлює їжу. Дивлюся, в дитини животик здуло. Закріпи страшні, дитина кричить, плаче, а мама її щодня вівсянкою годує. Вже дитина не хоче від тієї вівсянки, кричить, тікає, а мама все одно її годує вівсянкою. Бо вона ж така каша, яку десь пишуть або хтось каже, що її треба вживати, цю кашу. Отже, тут і невігластво, вона не знає, що вівсянка розслаблює стінки шлунка, він опускається, а якщо шлунок опущений, то всі органи поїхали донизу. Так же? Далі. Вона не знає, наприклад, що якщо понижена кислотність, то не треба давати жирного, не треба давати кислого. Також дитина не хоче, або чоловік. А жінка дає, тому що вона не знає. Отже, тут місце знаходить і невігластво, а ще особливо лінощі. Оту кашу, що її не можна зварити з молоком, з водою, додати олійки або додати масла. Кажуть, маслом кашу не зіпсуєш. То так зробити, так лінощі ж, ви розумієте? Все це має місце. От яка їжа має бути ліками, а ліки їжі, ми бачимо ось такий красивий, ягідний у нас тут асортимент. І це все, по суті, їжа. Але вони ж і звичайно ліки. І ліки. Так, знаєте, оце коли вже пішов ягідний сезон, і дивишся, я от приїду там, де дачі, і думаю, а де ж діти? А вони у малиннику. А вони туди, як горобці, пішли і общупують ті малини, бо малина ж смачна. Малина ж така корисна, така смачна. І ми знаємо, що
Всі знають, що малину треба заготувати, бо вона лікує запальні процеси. Вона при грипі дуже добре. Коли температура, коли застудилося, тоді потрібна малина. Але ми не знаємо про те, що коли збираємо ягоди малини, треба назбирати листя, бо чай із малиною не такий буде цілющий з самими ягодами, як і з листям, і з ягодами. У малині все цілюще. І листя. І пагінці. І коли, дивіться, коли ми не зібрали сьогодні ягід, не зібрали листя, а взимку припекло, температура, а малиною лікували пропасницю раніше, взагалі багато яких захворювань лікували. І ось що ми робимо тоді? А в хаті геть нічого, до аптеки далеко. Або й ліки ж нині такі дорогі, що не докупишся, немає грошей піти купити ліки. Тоді що ми робимо? Йдемо у садочок і ріжемо пагони малини. Порубали їх, поцюкали, там порізали ножем, взяли, поклали в каструлю, налили води, заварили. Добре, якщо є варення або сироп, або щось із малини. Або малина є висушена, найкраще. Або малина є в морозильній камері. Кинули туди, наварили такого чаю, напилися, 2 столових ложки на півлітра, напилися такого чаю, в гарячому стані можна ще і меду трошки додати. Лягли в ліжко, вкутались, і де та застуда ділась. Температура нормалізувалась, потом, як кажуть, прошибло, і вже немає захворювання. Але ж малина, іноді питають, а що ще може малина? А малина отак от, прийшов до вас гість, випив трошки, не розрахував, перебрав. Чим ви можете отверезити його? Малиною. Дали йому півсклянки малини з'їсти, або взяли її, заварили і дали йому випити. Все, чоловік тверезий. Малина дуже отрезвляє тих п'яних, які от трохи перебрали. Ну, можливо, там не просто випадкова така. А буває так, що, звичайно, що людина пристрастилась до смертного і не знає, чим її відволікти від того. Так малиною. Малина заспокоює нервову систему. І навіть оті, знаєте, колючки, які є на стеблах, навіть вони цілющі, вони заспокоюють нервову систему. І ось коли ми збираємо малину, то, звичайно ж, треба обов'язково зібрати листя. Листя збирають наймолодше, висушують його, воно тримається дуже довго, воно не псується, і заварювати чай. Я навіть, знаєте, раджу і жінкам, у яких ото істерика буває. От. Малина, її корінь, заспокоює добре нервову систему. Навіть раніше лікували малиною епілепсію. Лікували всі, знаєте, істеричні такі, от коли жінка неврологічні, така, неврологічні всі захворювання, навіть психіатричні. А ми знаємо, що малина лікує тільки застудні захворювання, от її треба пити для того, щоб пропотіти добре. Вона цілюща ягода і сама цілюща рослина. Треба лише знати. А ось для... агрус. А для того, щоб знати, треба читати газету «Земної», «Зелена планета». Там все є, так? Ви знаєте, ну все є. От тільки почала дозрівати чорниця, уже тут є. Для чого потрібна чорниця? Дітям, в яких поганий зір, людям, у кого цукровий діабет. Знову ж таки, ми збираємо чорницю і чорничник, ми збираємо листочки для того, щоб лікувати цукровий діабет, для того, щоб лікувати хворі суглоби. А зараз ось трошки... Де літо зараз таке непевне, то дуже спекотно, то пішов дощ, то похолодало. В Києві збираєшся в дорогу кудись, в Чернівці, наприклад, спекота така, що одяг щось легеньке, приїжджаєш туди, а там 12. А там 12 градусів. От і думаєш, так як же його так, щоб не застудитись. І, звичайно, кожна ягода, я вважаю, що це витвір, але не людини, а Бога, який послав на землю нам ці ягоди. Кожній дав завдання, кожній рослині сказав, от ти, чорниця, будеш рятувати людей, очі їх будеш рятувати. І при катаракті, глаукомі, ретинопатії, особливо, коли порушений сітківка ока, кровообіг у сітківці ока, коли цукровий діабет, коли хворі суглоби, от треба, щоб ти допомагала людям. А люди... знають, що це смачна ягода. Але дивіться, от мені сподобалось на Житомирщині. Коли пішла чорниця, уже лісники, екологи і взагалі ті люди, які дбають про природу, вони пішли до лісу і дивляться, як люди збирають цю ягоду. Беруть же ці гребінки і
Щісують. Щісують. І обривають зелень, листя, і стебло. І стебло, і корінь висіпують. І тоді вже, звичайно, ну який той малинник. Уже коли йдеш осінню або на другий рік, то ти бачиш, посохлі ці рослини. Їх взяли із землі, вирвали. І лежать вони нікому не потрібні. А ти ж, хто вирвав, ти ж наступного року знову захочеш цих ягід. Отже, треба, звичайно, дбати про те, щоби залишати і на наступний рік, і тим людям, які прийдуть сюди, також захочуть бути здоровими. Ви сказали про агрус, крижовник. Я, знаєте, я нещодавно була в Німеччині і поїхала у місто Майнц, де пройшли мої перші дні, перші роки дитинства в концтаборі в місті Майнці, на Рейні, на річці Майні. І поїхала в той концтабір, де проходило дитинство. І, звичайно, дитина пам'ятає, щось може запам'ятати після 4 років. До 4 років вона мало що може пам'ятати, навіть зовсім нічого. І ось мені згадується цей крижовник, агрус, зелені великі ягоди, які тріщали, потріскували у роті, і які були кислими, аж ми діти морщилися, кривилися, але вживали їх, ви знаєте. І от агрус. Мені здається, що дбайливого господаря, у якого є садочок, у якого є город, не може бути такого, аби не було десь у куточку цього невеличкого кущика з колючками. Його обходять всі, бо він, знаєте, він колючий, і його обходять. Десь він там собі росте, і ніхто навіть про нього не пам'ятає. І тільки з'являються ягоди зелені, такі, знаєте, крупні, великі, або такі червоненькі, вони солодші, тому ось саме тут вони. От. І людина їх вживає. І, звичайно, на ягода, яку треба пропонувати тим, у кого хворе серце, тим, у кого інсульт, у кого от з судинами проблема, у кого були інсульти. Для того, щоб не повторився інсульт, треба вживати агрус. 1-2 склянки на день і впродовж місяця. Якщо агрус не тримається там на стеблі, на кущику впродовж місяця, то його треба зібрати і треба зберегти в холодильнику. В крайньому випадку можна його висушити, він також не втрачає свою силу. І ще б я пропонувала людям уже не такого старшого віку, а молодим, і особливо жінкам, тим, у кого зайва вага. Він же настільки налагоджує обмін речовин, і усуває зайву вагу, ну, ви знаєте, нема такої панацеї, яку б можна було назвати для жінок, щоб вони позбавились того, вибачте, того черевця, яке вже чомусь не виникло. Навіть і жінка, знаєте, і така жвава, і рухається, і дбає якось там дієти різні, але ж з'явився живіт. Дивишся, він дійсно такий налився водою, тому що нирки погано працюють, рідини багато. І ось він такий вже, знаєте, трошки набряклий такий, осунувшися. І тоді треба вживати крижовник. А він також заспокоює нервову систему. І я вам скажу, якщо взяти його, цих дві чесноти, тих, що він лікує серце і профілактично запобігає інсульту, налагоджує кровообіг, і рятує судини, щоб вони були еластичні, то я вам скажу, що кращої ягоди, можливо, і не можна зараз назвати. Це крижовник. Люди, які вживають, але треба 3 тижні, мінімум 3 тижні. Кожна жінка, яка хоче схуднути, вона повинна взяти склянку агрусу і з'їсти в день 1 склянку. І так впродовж 3 тижнів. За 3 тижні, ну якщо вона, звичайно, рухається і хоче там собі трошки, як кажуть, фігуру нормалізувати, то за 3 тижні вона побачить, що якесь, ну, просто чудо, тому що ця ягода допомогла. Тобто вона досягне результату. Так, обов'язково. Людям хочеться допомогти, але кожен каже, ну, не знаю, що є поруч ліки, не знаю, навіщо ці ягоди.
Житомирщина дуже славиться вишнями. Вишня, мореля, вона ще до сих пір рісніє, такі налиті ягідки, їх дуже полюбляють шпаки і різні горобці. Але попри те, чим вона цікава, ось ця вишня? Вишня, ну, саме найперше, ви подивіться, яка вона така, знаєте, карока ягода. Коли вона зацвітає, вишня, то вона як наречена. А коли вона вже дозрівають вишні, до речі, в нас у газеті там є, що сережки висіли, зелені сережки висіли, а потім враз почервоніли. Вишня, уже коли дозріває, то вона схожа на таку, знаєте, гарну, красиву караоку, молодицю. Бо ж ці ягоди, як сережки. І бач, який вони мають колір. Це вказує на те, що вишня має протипухлинні властивості і запобігає будь-яким новоутворенням різної локалізації, якщо вживають вишню. Ті люди, у кого хворі суглоби, вони також знають, що склянка вишень і склянка молока на день – це ліки, які врятують від ревматизму. Які навіть при ревматоїдному поліартриті кращої дієти і кращого засобу, ніж вишні і молоко, знайти неможливо. Тому можна вибрати камінці, можна це все, знаєте, зробити такий суп з молока із вишень і його за день з'їсти. Ну, звичайно, частинами. Тому що, якщо це їжа, то ми взяли склянку вишень і молока, випили, з'їли вишні, це ми наїлись. Якщо це ліки, то ми склянку молока і склянку вишень розділили на 4 частини, і це вже в нас ліки. От чим відрізняється їжа від ліків? Всяку їжу можна зробити ліками, але не всі ліки можна зробити їжею. Літо – це період і салатів. Наскільки важливо додавати прянощі незарубіжні, тому що там перці різні, там коріандри. Це все є, це все ми любимо, додаємо, але поруч є петрушка, є кріп, є базилік, є ось селера. І селера, і пастернак. Вони повинні неодмінно, все це повинно бути, те, що росте в Україні, під нашими ногами, на наших грядках, в нашому городі, і в городі, і в природі, це все ми повинні споживати. Людина повинна знати, що не отруйне, все повинно йти до столу. Тому що ця, знаєте, велика така гама вітамінів, мікроелементів, солей, кислот за літо від весни до осені повинна потрапити в організм. Питають, а як же от зробити, щоб захисні сили організму були міцними, були кріпкими, як кажуть. Тобто у пошуках імунітету, тому що імунітет – це захисні сили організму. І от шукають його. Яку взяти пігулку, проковтнути, куди сходити в яку там якесь… Ну, якесь обстеження медичне, дороговартісне провести. Але ви знаєте, чим більше ми з'їмо всього живого і зеленого, чим більше розмаїтий стіл буде у господині, тим кращий буде імунітет. І залежить він, ще повторюю, бо ми минулого разу також доторкувались до імунітета. Залежить він, звичайно, як працює шлунок, яка печінка, як працює підшлункова залоза і навіть як працює кишківник. Тобто, починаючи від ротової порожнини і до прямої кишки. Все це підсилює імунітет. На 85% імунітет залежить від шлунково-кишкового тракту. Іноді, знаєте, господиня, як кажуть, вміла готувати та не вміла подавати або навпаки. Тож господиня повинна подбати про те, щоб кріп не перекипів, а був такий. Але ж його, якщо покласти до перших страв, то тільки поклали. І тут же треба тільки закипіло, і тут же треба вимикати. Так же і петрушка, так і селера. Потім влітку, коли багато цих рослин, можна вичавлювати соки і давати дітям для того, щоб дитина, от іноді дитина не може там вживати малину, чи не може вживати полуницю, клубніку, тому що виникає алергія. Ще про алергії також хочу сказати. Але з чого виникає алергія? Тому що насіннячко, тобто ці насінинки, які є і в малині, і в полуниці, вони подразнюють стінки шлунка, і від цього страждає шлунок, і потім страждає печінка, і виникає алергія. Я ще не бачила жодного алергетика, в якого була б нормальна печінка і нормальний шлунок. Чи то пилкова алергія, чи то квіткова алергія, чи то пищева, на тварини, харчова. Да, харчова алергія. Да.
Чи то якась, оце, знаєте, на пух перо і на все. Так. Да. Я ще не бачила жодного такого, в якого була б нормальна печінка працювала. І нормальний був шлунок. Завжди у цих людей печінка збільшена. Вона не може вивести ті токсини, навіть якщо вони попали з повітрям, з водою, з питвом, з їжею, вона не може це все вивести з організму. І тому організм сам страждає від тих токсинів. Якщо шлунок погано працює, то, звичайно, саме він зіпсував печінку. Тому насамперед треба думати про шлунок. І ось коли ми кажемо про те, що ягоди, звичайно, на порі, треба думати геть про все. До речі, ми до вишні ще повернемось. Якщо ми ось бачимо абрикоси, абрикоси потрібні дітям для того, щоб вони росли. Якщо дитина не росте, пам'ятайте, що в природі є такий плід, така ягода смачна, солодка, приємна. До речі, цукру тут більше, ніж будь-яких, тому людям хворим на цукровий діабет недоцільно вживати багато абрикосів. А ті, хто довго живе, от мене питають, як же зробити так, щоб люди були довгожителі? Довгожителі, коли ми бачили там, знаєте, абхазці, там абхазські аксакали, там десь в горах живуть люди, і чому ж вони так довго живуть? Тому що вони дихають чистим повітрям, п'ють чисту воду, вживають там багато природної їжі, але вони ніколи не забувають, що треба всім цих ягід взяти, взяти зернятко із цієї ягоди, плоду, розбити його, і всім оцих зерняток, які знаходяться в кісточках, за день з'їсти. От тоді, да, тут є така пантеонова, пантотенова, така якась є кислота, яка продовжує вік людини, яка робить її довгожителем. Тому, а ми ж, звичайно, цього не знаємо. Скільки я бачу, викидають оцих кісточок, звичайно, знають люди, що тут міститься та кислота, яка може отруєння зробити. Тому не вживає дитина більше 3 кісточок цих зернят, а людина більше 7. Від 7 зернят ніколи людина не отруїться. Але коли ми консервуємо або варимо варення з кісточками, отут може бути, звичайно, непорядок. Може бути, людина може постраждати від того, що там є ці кислоти, які зашкодять людині. Ще хочу звернутися до вишень. Я з дитинства пам'ятаю вишні. Але як я їх пам'ятаю? Пам'ятаю, що ми мали різні презенти, коли вранці встанеш і наче серце з'їси склянку вишень. Для чого це робили? Продовж тижня, от коли вишня тільки вже вона почала дозрівати, до вишень якось діти не дуже тягнулися, тому що вона кисленька. А от до шовковиці, то звичайно, як горобці її обліплять, ту шовковицю, і вже ж, ну, роти, губки синенькі, ротики чорненькі, але ж дитина вживає шовковицю, бо вона відчуває, що там багато заліза, що там кроветворення, особливо ті діти, в яких недокрів'я. От, що шовковиця виганяє паразитів, але як добре виганяє паразитів вишня, то нам давали невелику склянку, меншим дітям пів склянки, вранці наче серце з'їсти вишні продовж тижня. Але потім через тиждень знову така процедура. Чоловікам дають вишні для того, щоб у них була сильна потенція. Так. Значить, жінкам, тим, у кого суглоби хворі, також вишні. Онкологічним хворим також радять вишню. І тим, у кого є грибкові різні ураження, грибкові, то також дають вишню. Вишня має багато вітаміну С, тому що вона й кисла. Якщо солодка вишня, то вона, звичайно, вона менше містить того вітаміну. Але хочу сказати, що майже в кожної ягоди є якісь хоч незначні, але протипоказання. От, якщо ми, наприклад, вживаємо вишню, а є таке захворювання, як неспецифічний виразковий коліт, тут вишня, ой, як протипоказано. Буває, людина вилікувалась. Вже, знаєте, це кишківник увесь у виразках, у язвах. Кровоточать, гній, слиз. Людина нічого не може їсти, окрім вареної їжі.
Ми лікуємо це захворювання. Ми даємо лікуємо печінку епахолом, даємо гастротон для того, щоб працював шлунок, і даємо улькан. Спеціально ми виготовили таку фітокомпозицію, щоб лікувала неспецифічний виразковий коліт. Хоча офіційна медицина, звичайно, тут каже про те, що ця хвороба невиліковна. Але якщо людина вилікувалась і потім через рік наїлася оцих вишень, то в неї знову починається проблема, тобто виникає загострення. Чому? Тому що шкірка у вишні має саме таку властивість, яка подразнює кишківник і повертає неспецифічний виразковий коліт назад. Ми в своє старе русло. Давайте послухаємо глядача, який хоче нас запитати. Давай. Добрий вечір, слухаємо ваше запитання. Бідний так довго чекав. Псоріаз волосистої частини голови. Якщо, шановний пане, псоріаз, це ж чоловік говорив? Жінка. Жінка? Ага. Вибачте, будь ласка. Якщо псоріаз на голові, у тій частині, де росте волосся, так і знайте, що у вас хвора підшлункова залоза. Все те, що виникає на обличчі, виникає на голові, це все відбувається внаслідок захворювання підшлункової залози. І підвищеної кислотності. У вас, очевидно, можливо, була виразка, можливо, був гіпероцидний гастрит або гастродуоденіт, і виник оцей псоріаз. І він поліз вам на голову. Але ж псоріаз лікується, виліковується повністю і не повертається. Але у даному випадку треба пролікувати підшлункову залозу. Для того, щоб вона працювала нормально, на нашому столі є для вас букет. Це кріп. Кріп на підшлункову залозу діє як бальзам. Отже, треба його вживати у стравах багато. А у нас є золотник, якщо там панкреатит. Якщо там уже цукровий діабет почався, то ми даємо спочатку діамант, а потім після їжі даємо золотник, щоб вироблялись ферменти, підшлункова залоза працювала нормально. І таким чином і псоріан даємо, псоріпол, фітокомпозиція, яка лікує і псоріаз, і поліпи. То даємо псоріпол. І раніше у нас була мазь, зараз перерва, бо немає ще трав, не достигли ті трави, з яких ми робимо мазь псоріан. Псоріаз лікується. Але якщо виникає не на голові, а на ногах, отам уже треба думати про те, що там понижена кислотність, гіпоацидний гастрит. Бачите, як в людині бувають різні причини від появи одного і того ж захворювання. Але залежить, де воно почалось. На лівій нозі, внизу під коліном, то вважайте, що шлунок треба підвищувати кислотність, налагоджувати його роботу. Якщо на голові, то треба навпаки. Да, для того, щоб підвищувати кислотність, треба вживати капусту білокачану, будь-яку, цибулю, пшоняну кашу, саме так підвищити кислотність. А якщо кислотність понижена, підвищена, підвищується кислотність, вибачте, капустою, цибулею, пшоняною кашею, а понижується картоплею, соком картоплі. Дуже просто. Натерли картоплину, вичавили сік, випили, і згаги вже немає печії. Кислотність понижається. Ну, а в нас у зеленій планеті є гастроулькан. Оце ось той золотник, який врятує вашу підшлункову залозу і допоможе вам вилікувати ваш псоріаз. Ось, да, отак ось поверну. Золотник. Золотник малий та дорогий. Це так кажуть. Не про гаманець і не про злиток золота, а так кажуть про підшлункову залозу, яка дуже маленька, але від неї залежить дуже багато в організмі. Коли вона хвора, оця маленька залоза, яка знаходиться на два пальці вище пупа по народній медицині, голівкою йде сюди, звертається до печінки, а хвостом йде під шлунок. І ця маленька залоза, якщо вона хвора, то, по-перше, жінка не може завагітніти, а якщо завагітніла, то підшлункова залоза зробить викидень. Коли хвора підшлункова залоза, болить голова, ось тут у лобі, отут у скронях, і допомагає тільки цитрамон із пігулок, а взагалі-то треба лікувати підшлункову залозу, вживати кріп, і є у нас оцей золотник. І головний біль відразу проходить. Наступне запитання. Давайте. Нашого глядача. Добрий вечір, ми слухаємо від вас запитання. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи продаються у вас в аптеці, чи можна вилікувати затяжний ларингіт? Затяжний ларингіт. Це хвороба? Звичайно. Ларингіти – це запалення горла. Ну, там вважається, що це задня стінка горла там запалена. Ларингіти найчастіше виникають у людей, коли в них понижено працює щитовидна залоза. Така людина погано спить. Така людина в день, яка, знаєте, в'яла трохи, знервована, може бути нервова система надто чутливою, і виникають оті ларингіти. І якщо людина працює, багато так говорить, то може хрипнути голос, от, запалення там бути. Ларингіти добре лікуються тими оксамитками, які ростуть у вас на вашій клумбі. Це називається водозбір, аквалегія, оксамитки. Такі, знаєте, листочки фігурні такі і дзвоники такого бузкового, лілового кольору. Ну, зараз я бачу, є і рожеві, і білі, і навіть такі червоні, густого такого вишневого кольору. Оця рослина дуже добре лікує ларингіт. І окрім того, ще є будра плющовидна або розхідник плющовидний. Копійчана трава, така, яка росте на лугівках, її можна взяти і зробити так, столову ложку на пів літра води. Заварити, настояти і прополоскати горло. Продовж дня, якщо ви полощите горло разів 4-5, то ви відчуєте, що на другий день у вас уже горло так не болить. У нас є ларінган. Щоб ви не шукали розхідник, оксамитки, є у нас ларінган. Виготовлений, звичайно, тільки із цілющих трав, але ще коли консультант дивиться вас, чи я там дивлюсь, то відмічаю, що щитовидка таки працює понижено. Тож даю нормострум і даю ларінган. За тиждень вже не болить горло, з'являється голос, можна вже співати і говорити багато. Ларингіти лікуються добре. І особливо, коли у них дітей, то діткам також можна пропонувати навчити їх полоскати горлечко. В нашій редакційній пошті є питання, чи можна разом путати в салатах трави. От, наприклад, там петрушка, кріп і базилік. Чи це вони мають бути окремо? А чому не можна? Якщо ми робимо салат, ми робимо таку композицію. Але ж чому кажуть, що не можна те чи не можна те? І салати, і страви, все робиться, от робить господиня, ніби робить вона, знаєте, той рецепт, з якого ми от складаємо фітокомпозицію, з якого ми складаємо ліки. Звичайно, якщо у чоловіка шевелюра кудись пропала, якщо у чоловіка живіт за 3 метри дороги, він не бачить, з'явився живіт, а він хоче бути струнким, та ще й чоловік на жінок уже перестав поглядати. І дома, як приходить з роботи, ткнувся в ту газету і сидить. Він забув, що його чи в інтернет. Вродлива дружина. Все, такому чоловікові, звичайно, дають побільше селери. І тим жінкам, у яких живіт, в яких є надлишки рідини, не працюють нирки нормально, селера дуже добре відновлює, по-перше, ріст волосся, усуває живіт, робить чоловіка таким, знаєте, темпераментом. Да. Я трошки пришвидшу, тому що чекає дзвіночок ще так. Один. Mm-hmm. Тобто можна і селеру, і кріп, можна. І петрушку в один салат. Можна. Дякую. Завдяки. Слухаємо наступне запитання. Добрий вечір. У мене є таке запитання до вас. У мене, як я перенервую, по всьому тілі йдуть крововиливи, такі п'ятнишки кров'яні. Мені кажуть, що це сосудисте заболівання. Як я вдячна вам за таке поставлене запитання. Ви знаєте, що, да, дійсно, так як піднімеш ото ковтинку у жінки і бачиш, що там такі червоні цяточки, вона каже, щось у мене полізли ці червоні родинки. Та то не родимки, то крововиливи. Це вже васкуліт. Це полопали судини, капіляри. І вони ж ото з'явилися. З'являються там, а потім буває так, що й на обличчі. А коли такий васкуліт є, то коли дивишся на ті ноги, а ноги, ніби хто отак побив, поцюкав, вони червона нога, маленькі такі крововиливи. То васкуліт. Для того, щоб його не було. Іноді бувають васкуліти, коли запалені судини в голові, то буває так, що ніби гвіздок хтось забив з одного боку, потім з іншого. На сквозняках, там на протяг і на холод голова реагує, болить, також васкуліт є. Але ж
для того, щоб не було отих ваших крововиливів, ось до ваших послуг вишня. Поїжте її місяць, по пів склянки, хоч по скільки, хоч по 2-3 столових ложки, і вишня вам допоможе зміцнити стінки судин, особливо капілярів, і ніколи не буде тих крововиливів. Не треба шукати там щось, Бог його знає що, десь бігати, шукати заморські якісь ліки. Є у вас вишня. Геморагічний васкуліт, вишня лікує дуже і дуже добре. Можете заварювати, можете нарвати обов'язково листя вишні. Коли ви рвете ягоди, збираєте ягоди, ніколи не пропускайте, щоб ви не зібрали листя з цього дерева або ж із цього куща. Берете вишні, зірвіть наймолодші листочки, але дивіться, щоб вони були не ушкоджені, щоб вони не були ржаві, щоб вони не були там поїдені, знаєте. Щирячками, да. Тому що цьогоріч. І заварюйте такий собі чайок із плодів вишні, із листочків вишні. Капіляри будуть міцними, навіть ті вже, які є крововиливи, вони у вас розсмокчуться, вони у вас зникнуть. Ми даємо, приготували у Зеленій планеті фітокомпозиції вазонорм, яка лікує васкуліти. Я відчуваю, що час у нас збігає вже, а так хочеться вам багато ще розповісти. Шановні жінки, не забудьте наприкінці, хочу вам порадити, не забудьте про ожину. Йде її пора. Ожина – це жіноча ягода. Ви думаєте, чому кущ такий колючий, він красивий, коли цвіте, смачний, соковитий, коли ягоди? Ну, це ж характер жінки, правда? Така строптива трошки, трошки примхлива, примхлива, але і така ж гарна. То жінки, збирайте ожину, збирайте листя, заварюйте, щоб не боліла голова, не підвищувався тиск, щоб ви не нервували, були спокійна, спокійні і лагідні. У нас є ще 2 хвилини ефірного часу, але ми не сказали нічого про кабачок, а він у нас на столі. Кабачок, та ви що, це ж теж ягода. Це ж ягода. Ну, кабачок, ви знаєте, родич, кавуна, дині, огірка. Шановні жінки, якщо ви хочете схуднути, то, звичайно, я вам сказала вже, що є у нас агрус, але... Сідайте на дієту. 2 дні на тиждень. Один день можете сісти на огіркову дієту. 2 кілограми огірків розділіть на 4-5 частин і з'їжте впродовж дня. Але не підсолюйте і не їжте більше нічого. А один день можете сісти на яблучну дієту і попрацювати із своїм тілом. І ви відчуєте, що за 2-3 тижні спала зовсім ваша вага. Кабачок. Для чого я його ношу з собою на кожне телебачення кожного разу? Хіба ви коли-небудь бачили, щоб стіл був без кабачка? Та не було такого. Тому що ті, хто хворів, ті, хто вживав антибіотики, ті, хто вживав хімічні пігулки, хто вживав багато ліків і збільшена печінка, видобути всі ті залишки і вивести із печінки, нормалізувати її стан, може кабачок. Ви знаєте, смачний, корисний. І кабачок, по-перше, не має калорій. Тут же дуже низькі калорії. Поправитись від нього не можна. Наїстися до схочу його можна смаженим, тушкованим, вареним і навіть сирим. Почистили кабачок, потерли на терці, додали до оцього салату, про який ви питаєте. Салат ніжний, соковитий, корисний дуже. І полікує вашу печінку. Отже, оця їжа і стане вам ліками, яка почистить вашу печінку від хімічних завалів, від хімічних залишок. І налагодить очисну функцію печінки. Ось для чого кабачок. А із кабачка, із гарбуза, оцей хвостик, він знеболює. Ви його насушіть, подрібніть і насушіть. І не дай Бог, десь запалення в ротовій порожнині, чи навіть заболить зуб, відварили його, столова ложка на склянку, взяли до рота, потримали 5 хвилин, зуб перестав боліти. Ось для чого кабачок у нашій природі і на нашому городі. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що гостем студії, прямоефірної студії була фітотерапевт, президент Всеукраїнського товариства «Зелена планета» Наталя Земна. Дякую вам за цю розмову. Для себе взяла черговий урок. Відчуйте смаки солодкого і солоного, гіркого і кислого. Будьмо здорові. До нових зустрічей. Смакуйте, так.